І представник китайського виробника дронів DJI спростував заяву прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про те, що Україна нібито купує 60% усього світового виробництва БПЛА Mavic. Про це пише Defense News. Нагадаю, Шмигаль зробив таку заяву на Київському міжнародному форумі 12 жовтня. DJI заявили, що Шмигаль, цитує, не має уявлення про показники їхнього виробництва. І така заява повністю вводить в оману щодо участі DJI в використанні своєї продукції в Україні. Уточню, офіційно виробник забороняє продаж своїх дронів військовим у Росії та Україні. Але представник компанії визнає, що їхня заборона порушується. Так, за даними New York Times, за першу половину 2023 року Київ отримав мільйони китайських дронів, переважно від європейських посередників. Часто їх купували за приватні пожертви.